Мені захотілося спочатку допомогти сім'ї, щоб вони там могли строїтись на роботу, щоб у нас були продукти, їжа, одяг, а потім вже допомагати армії, щоб вони змогли захищати рідну Україну. А коли приїхали сюди, і він мені почав казати: «Мама, я хочу допомагати», я згадала, що ми можемо тут реалізувати цю ідею. Надрукував оголошення, я його трішки підредактувала, роздрукувала, і одного вечора ми пішли з ним розклеїли. Вчора з другої половини дня ми телефон з рук не випускали, тому що скільки дзвінків, поки ми розмовляємо з одним, а нам уже троє телефонують. Скільки смс-повідомлень в різних месенджерах. Я вже встиг винести сміття, набрати води. У мене, може, скоро вже будуть закази з прогулянкою з тваринами. Коли він приніс перші гроші, ми почали з ним роздумувати, як ми розподілимо, щоб він для сім'ї і для потреб нашої країни. Але потім я йому кажу: давай, мабуть, ми все пустимо на потреби нашої держави. Ти дуже великий молодець. Ось твоя справа, твої наміри, твої бажання, твоя допомога – це дуже важливо, це дуже патріотично, це дуже похвально. Це приклад для нас, дорослих, це приклад для нас, правоохоронців, це приклад для захисників, це дуже багато чого вартує. Це нас мотивує, це дуже патріотично, і ми зробимо все, щоб тобі допомогти. Ми зробимо все, щоб бути дієвою допомогою у твоїй справі. Ми будемо разом з тобою, і ми дуже цінуємо твої намагання. А як поліцейський робити гарні справи, там допомагати нуждаючимся. Зараз в мене мрія, щоб війна поскоріше закінчилася. Минуле не вернути, не виправить минуле. Вчорашнє, ніби сон, що випорхнув з очей. Як луки навесні ховаються під мулом, так вкриється воно пластами днів ночей. Але воно живе, забути і не забути, а час не зупиняється, а молодість біжить. І миті жодної не можна повернути, щоб заново, по-іншому прожити. Ми переможемо, перемога буде з нами, добро завжди переможе зло, українців перемогти неможливо.